Дивись, попри гучні заяви, що українських політиків, що на полі боя вже бачимо перелом, в Європі трохи обережніше ставляться до цього питання. Говорити про перелом у війні в Україні зарано, а РФ готується до нападу на країни НАТО, вважають генералітет Бундесверу. Про це пише Deutsche Welle. При цьому в ЄС говорять, що новини з фронту зміцнюють надії на те, що Україна знову зможе отримати перевагу на полі бою і ще сильніше протистояти Росії. Але поки що таку оцінку давати передчасно. Європейці відверто кажуть, що головне питання – це провал мобілізації в Україні, яку, на жаль, не хоче виправляти влада, а саме Верховний Головнокомандувач. На цьому наполягають і звертають увагу на те, що, наприклад, очільник Генштабу Гнатов чесно каже, демобілізації не буде, бо темпи мобілізації вкрай погані. Одночасно до масової мобілізації готуються на Росії, готуються її запровадити зразу після виборів, які будуть восени в вересні місяці. В цей час в Києві Зеленський і Порошенко кажуть майже одну і ту ж саму річ, що відкривається вікно можливості і війна може вже влітку закінчитися. Наскільки виправдані всі ці сподівання всіх акторів цього глобального пазлу і що реально у нас попереду? Ну, перш за все, те, що говорять політики, особливо коли сходяться і Порошенко, і Зеленський, це лише привід напрягтися. Бо це направлено на те, що хочуть почути в суспільстві. А люди, звісно, хочуть почути, що мир настане скоро. І я би нагадав лише одне, що до сих пір не просох присмак кави в Ялті. І я би дуже застеріг би зараз будь-кого від подібних заяв, так само, як і, пам'ятаєш, перед зимою, осінню. В грудні були декілька дуже, скажімо так, публічних політиків, медійних, які заявляли, що от буквально місяць і вже буде угода, знаємо точно, до Нового року буде мир. І в черговий раз зараз, тепер вже влітку, давайте все-таки до цього відноситися з великою толікою скепсису. Краще готуватися до поганих сценаріїв, і нехай будь-який хороший сценарій нас приємно здивує. Ми точно не будемо з вами жаліти чи не засмутимося, якщо війна закінчиться влітку. Тільки всі зрадіємо дружньо. Але готуватися треба до інших сценаріїв. Влітку буде куватися і вже кується покращення української позиції, як в розрізі російсько-української війни воєнному, так і в протистоянні державних машин безпосередньо, так і в дипломатичному полі. Бо ми зараз маємо серйозний розрив між балансом на дипломатичній ниві і реальним станом речей, балансом сил в реальності російсько-української війни, в контексті цієї війни. І цей розрив десь в рік-півтора. Тобто ситуація, яку ми маємо в дипломатії, вона є породженням і відображає ситуацію на кінець 24-го, початок 25-го року. І це не просто так трапилося через те, що просто всім було не до того, а через те, що Трамп будував свою політику по відношенню до Росії і України, позицію переговірну американської команди на буквально зліпку застиглому в часі свого уявлення про російсько-українську війну родом з 24-го року. І тому до сих пір ми мали цей розрив і цей геп. І зараз, коли Трамп дистанціювався дещо, створився простір для того, щоб провести ревізію. І дистанційовувався Трамп, зокрема під впливом того, що вичерпав себе цей підхід, продемонструвавши неодноразово свою нежиттєздатність, а новий з боку американської адміністрації в силу електорального процесу, ситуації по Близькому Сходу, динаміки там, вони не можуть запропонувати. І тому Європа зараз нарощує більш свою суб'єктність, тому Україна має змогу діяти з більш розв'язаними руками, звідсиля укази, звідсиля активні операції по півдню, по взяттю під контроль суходольного коридору, звідси більша активність на морі, багато чого іншого, де й зрештою там в Таганрогі щось палає. Також поки ніхто нічого не підтверджує і не спростовує стосовно того, як здійснюються подібні операції вглиб Росії, яких раніше не було. Тож це не тільки про далекобійні удари, це вже і про дещо інакші характери операцій, які Україна здатна проводити. Але все це демонструє, що баланс сил значно змінився
І відповідно тепер і дипломатичний трек має на нього відреагувати. Європа взяти більше лідерства, свій порядок денний розгорнути. Там трійка послів ідуть в Росії в їх МІД і передають ці пункти сьогодні і вчора. Буквально не знаю, в десятках ефірів вимушений наводити фокус на тому, що ці 5 пунктів це не про порядок денний для переговорів. Пропозиції до переговорів, це не про пункти задобрення Росії, чи це не це про узгоджена позиція, це теж база, так називаємо, з якою можна говорити. абсолютно, і Але не це лежить просто на з якою поверхні. можна На жаль, говорити. вибачте, приб'ю, але на жаль, у нас величезна кількість людей чомусь вважає, що це вже рамка умов. Ні, це те, від чого ми будемо відштовхуватись. Абсолютно, це перефразовуючи умови і навіть певною мірою вимоги до Росії. Старт по лінії зіткнення. Крапка. Ніяких вимог віддати території бути не може. Не перегляд кордонів силою. Про що це? Про те, що як би переговірний процес не йшов би, там не буде предметом визнання території російськими. Ні Криму, ні будь-чого іншого. І ніяк інакше. Введення сил, стабілізації, там контингенту, всього іншого, як завгодно можна назвати, там в пункті є гарантії безпеки для України. Це означає, що це не буде обговорити з Росією. Росія, сідаючи за стіл переговорів, приймає це як стартову і базову умову, що Росія не має права вето і права голосу в тому, які механізми забезпечення української безпеки будуть залучатися партнерами. Ну і там далі по пунктах. Тобто це умови, які вперше за час російсько-української війни Європа сформулювала і виклала на стіл. Правда, не тримаємо поки що кишеню широко, бо треба ще, щоб Європа узгодила між собою позиції ширше, ніж ці 5 пунктів. Треба, щоб створили спецпредставника, треба, щоб створили багаторівневу інституційну інфраструктуру того, як включити різних, там Польща хоче, Італія хоче, Іспанію, тоді всіх потрібно, і треба дати окремим країнам лідерство, створити багаторівневу гронами систему узгодження позицій, коли не треба з усіма 30 плюс узгоджувати, бо це не тільки Європейський Союз, це ширше, ніж Європейський Союз, це і Україна, і Британія, і інші країни, навіть до цього будуть долучатися і країни G7, але частина країн G7. І відповідно неможливо знайти швидко рішення на 30 плюс країн. Треба створити різнорівневу конструкцію, щоб знаходити в малих групах по окремим темам, де тримають лідерство окремі країни. І це, власне, те, що зараз на боці Європи має відбуватися. На боці України це здійснення операцій по вимотуванню і дестабілізації Росії. Те, що Україна зараз робить, це не формування кращих переговірних позицій. Це формування гірших переговірних позицій у Росії, якщо вони сядуть за стіл переговорів, і просто гірших їх позицій, якщо вони не сядуть за стіл переговорів з наближенням російської поразки. Це задача України. Тут, скажімо, непопулярна думка, яку неодноразово висловлював, тепер її вже підтвердив Кіт Келлог, що чудово, що Сполучені Штати дистанціювалися від переговірного процесу. Бо з тією рамкою, яка була у штаті, вони вже були довгий час деструктивними і стримували всіх дружньо. А нову рамку зараз Штати не здатні покласти, тому що Вітков, Кушнер займаються Іраном. Це так делікатно. Келлог пояснив, що вони не здатні наразі покласти нічого нового, хоча зрозуміло, що проблема не в тому, що вони Іраном займаються. Але це так делікатно можна сказати. Скажімо, якщо і в чомусь розбираються ці генії міжнародної політики і східноєвропейської безпеки, то це, мабуть, в чебуречному ділі. І, власне, мабуть, це би я і залишив би Віткову як ключовий внесок, коли-небудь поставимо йому десь, знайдемо місце, де поставити йому пам'ятник в вигляді чебурека за визначний внесок в становлення миру в усьому світі. Але повертаючись від злої іронії, наразі якраз ми маємо ситуацію, коли може відкритися вікно можливостей для переламу і фіксації нової реальності в дипломатичному полі, яка з нами може залишитись на певний час. І оце вікно можливостей наразі. Воно і воєнне, бо до мідлстрайків росіянам треба декілька місяців, щоб адаптуватися. Може знайдуть антидот, може не знайдуть антидот. Але в найближчі місяці-два в нас є це вікно, в цьому профільні експерти всі погоджуються, тут мені складно сказати
якусь експертну думку, я тут спираюся на думку фахівців в сфері озброєння. Для мене така оцінка видається достатньо логічною, виходячи з досвіду російсько-української війни і динаміки технологічного процесу в ній, хвиль, якими це відбувається. З іншого боку, дипломатична через те, що вибори в Сполучених Штатах, і от воно накладається це вікно. А там же ще і Китай, і світ пов'язано з Іраном, Перською затокою, верніше Армузькою протокою, Перською затокою, і з Тайванем. І місцевими виборами на Тайвані наприкінці листопада. От все сходиться до того, що в нас від 2 до 5 місяців в різних площинах є вікно, в яке як бульйон все буде бурліти і буде все дуже швидко змінюватись. Єдине, що ти забув сказати, я просто знаю, що ти знаєш про це, але забув, що треба враховувати і чорних лебедів, які можуть прилетіти, при тому, на жаль, не лише до Росії, а й до нас. І це треба теж дуже ретельно прораховувати. Бо, скажімо так, деякі моменти можуть дуже нестабільно повпливати, які, і так в Україні внутрішня політика нестабільна, ще більше дестабілізувати. До речі, наші європейські партнери, з якими я говорив, кажуть, у вас назовні краще, ніж всередині. І вони кажуть, що ми розуміємо, що назовні це якраз залежить від Збройних сил, в першу чергу, від командування, від виконавців, звичайних солдат, офіцерів. Але от не вирішення проблем всередині, а не відмова від вирішення проблем і їх величезна кількість, яка накопичує, дестабілізують ситуацію. Це величезна загроза. На жаль, це після Естонії було сказано, на жаль, при всіх розмовах ваша влада вже багато років не чує цього і не хоче цим займатися. Але це окрема історія, ми про неї поговоримо трохи пізніше. Скажи мені, будь ласка, європейські лідери мають же намір скористатися зустрічами з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом на саміті J7. І вони, до речі, це не приховують, щоб залучити його до планів щодо сприяння новим мирним переговорам між Росією та Україною. За словами джерел обізнаних ситуацій, європейські лідери мають намір не просто використати, а переговорити з Трампом наступного тижня, щоб просувати свої плани щодо мирних переговорів між Росією і Україною. Але це чи можливо це? І чому сьогодні все більше країн кажуть, що щоб їх залучали до переговорів, але не хочуть брати на себе відповідальність або давати якісь безпекові гарантії? Учасниками переговорів хочуть бути, а брати долю відповідальності не дуже. І поки ти не відповів, я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, от я уважно зараз подивився, напишіть, звідки ви дивитесь. Якщо вам це не претить, напишіть, з якого міста, селища, країни, області, району, регіону ви зараз спостерігаєте за нашою дискусією з Олегом. Напишіть, будь ласка, звідки ви спостерігаєте, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. От зараз вже написав Київ, Черкаси, Дніпро, Харків, Волинь, Ірландія, Дублін, Бориспіль, Харків, Латвія, Італія. Гарний ефір, чудова аналітика в Берези і Саакяна. Це нормально. Кам'янець-Подільський, Дніпро, Полтава, Барселона, Ола Барка. Ще пам'ятаю. Зі Львова, Нідерланди, Париж, Миколаїв, Тай, Львів. Між Таєм і Львовом українці всюди є. Пишіть, звідки ви дивитесь. Не забувайте, будь ласка, що поставити вподобайки. Це дуже важливо, дуже важливо. А ще в описі цього відео знайдіть посилання на Олега Саакяна. Тицяйте на нього, на його канал і підписуйтесь. Бо поки всі інші пишуть, він відповідає. І знати будете значно більше. Дякую. Олеже, так скажи мені, будь ласка, наскільки реально те, що планують європейці, бо вони орієнтуються на вибори, які незабаром повинні бути в Штатах, і потрібні бонуси з цього, які може отримати Трамп. А чому, наприклад, Польща і Італія почали вимагати, але не хочуть брати на себе якусь долю відповідальності? Що ти можеш сказати про це? Це дуже пов'язані, до речі, питання, не дарма ти їх поставив поруч.
Але їх треба розкрити трішки поокремішно для того, щоб продемонструвати цю якраз пов'язаність. Говорячи про Трампа, я думаю, що G7 стане таким собі майданчиком для геополітичного екзорцизму. Бо там виганятимуть дух Анкоріджа із престарілого мальчика. І цей дух Анкоріджа, він про що? Про асиметричність поступок з боку України, вимоги до України поступитися територіями для того, щоб Росія відмовилась від агресивних амбіцій. З якими там модальностями, в якому пакеті, як це узгоджувалося з позицією Росії, позицією Штатів, як це Росія пропонувала, з чим Трамп на словах погодився, чим не погодився. Я певен, що Трамп нічого не підписував, і я на 100% переконаний, що ніякого залізного так Сполучені Штати не давали Путіну. Бо в такому випадку ситуація розвивалася б дещо інакше, і у Росії була б можливість і потрясти документами, там і що ще продемонструвати, і говорити про конкретику. Але вони залишаються в моменті духу Анкоріджу. Не анкоріджські домовленості, ні угоди анкоріджські, а дух Анкоріджу. Бо за російськими лікалами це мало стати таким собі пактом Молотова-Ріббентропа тільки в 21 столітті по поділу Європи, перш за все, через розділ України. Так само, як Польщу свого часу поділили, але це розділило де-факто Європу, і протоколами прихованими було розписано шахматку по тому, як розподіляються зони впливу по іншим країнам, а поділ Польщі мав стати закріпленням цього акту, коли спільний злочин кров'ю скріплює виконання цих домовленостей. І в цьому випадку в Анкоріджі росіяни розігрували рівно таку саму історію. Інша справа, що Штати не готові були йти до кінця на це. Раз, два, Україна не готова була поступатися і прийняти під козирьок, бо Штати не могли до кінця піти. Чому? Тому що їм потрібно, щоб Україна цей крок зробила, сама відмовилася. Бо у випадку Польщі 20-го століття в них не було можливості нічого зробити. А у випадку України 21-го століття України були можливості, про які Трамп не особливо усвідомлював, але його команда розуміла. І друге, це якраз можливості України, а по-третє, Європа, яка цього не сприйняла. І от зараз G7 буде переконувати Трампа, що треба злізти з дохлої кобили Анкоріджа, яку весь час тягає Путін і якою буде і далі вимотувати Трампа, і перегорнути порядок денний. Для цього необхідно віддати лідерство Європі, узгоджено зі Штатами, сконцентруватися на виборчій кампанії. Європа скаже, що Трамп молодець, Трамп чудовий, і все завдяки Трампу тільки відбувається. Це дасть бали для республіканців на виборах, принаймні зменшить ризики того, що російсько-українська війна може стати джерелом негативу і від'ємним показником для Трампа на виборах. А Європа в цей момент відійде від Анкоріджу і перегорне цю сторінку. І тоді Росія буде стояти перед вибором. Згадувати дух Анкоріджа, ну це буде як згадувати позавчорашній день. А вже всі визнають, що він вивітрився, геть, згнали його, екзорцисти попрацювали. А на зміну цьому буде якийсь новий дух, не дух, душок, щось нове, те, що ми бачимо зараз уже пролог чого в 5 пунктах. І зрозуміло, що в основі цього не тільки ідея зігнати Анкорідж, але ідея базова європейської безпеки, яка має прийти на заміну опісля російсько-української війни. Бо російсько-українська війна фактично створює прецеденти, на яких вона будуватиметься і в яких безпекових умовах, яким буде, говорячи про всі мову, безпекове середовище, в якому вона формуватиметься, ця система. І тому це діалог про європейську систему безпеки. І саме через це країни середньої ланки Європи хочуть бути частиною цього діалогу. Бо це не про переговори російсько-українські. Виключно. Це лише один розріз ширшої проблеми архітектури безпеки Європи. І вони не хочуть бути статістами в цьому. Але тут біда. Для того, щоб бути не статістами, треба вкладатися по-серйозному і ризикувати. І тому Євротрійка, Німеччина, Франція і Британія дуже легко парірують Польщу і кажуть, ну ви ж не погодились на надання Україні гарантій безпеки ведення військ. Ну,
Тоді що поробиш? Немає військ, немає військ, немає гарантій, значить немає місця за столом. Італія, а ви погоджуєте? Ні, не погоджуюсь. Тоді немає місця за столом. Оце от Євротрійка і Україна. Це 4 країни, які готові військами у випадку чого ризикувати. Україна ясно, як сторона, що обороняється. А ці 3 країни, які готові долучитися до України і непересічну роль з собою несуть. Далі буде контур країн, які не готові надсилати війська, наприклад, але країни, які готові посилювати зброєву тощо. І зрозуміло, що тут має бути цих декілька контурів. Але хочеться ж бути першими, а Польща вкрай ревнісно відноситься до питань східноєвропейської політики і безпеки. Вони ж вже виросли геополітично, вони економічно виросли, вони геобезпеку виросли, армію піднаростили. І відповідно тепер стрибають, що а чому це нас не садять за стіл дорослих? Чому це ми тут в підлітковому столі знаходимося і до нас заходять тільки перевірити, чи все добре, чи не добре, і далі знову за дверима закриваються і там вирішують. Але ж для цього треба і вести себе як дорослих. Треба не бандери бігати всіх лякати. Треба не вимагати, а компенсуйте нам все те, що ми дали Україні, озброєння гучніше всіх в Європі. І треба частину ризиків безпекових брати на себе, не казати, що жодного польського військового і так далі не буде в Україні. Ну, тоді так. Тоді ви лідери. А тим паче, оскільки це молода геополітична сила, то від неї очікують більшого лідерства навіть, ніж від старих демократій. А виходить так, що умовна Польща хоче бути за столом переговорів і мати такий самий пакет акцій, як всі інші, але при цьому хоче і на велосипеді покататися, і рибку з'їсти. Ти знаєш, це у нас дуже люблять одночасно і перше, і друге, і бажано, щоб ще й подякували. І за чужий рахунок. А? І за чужий рахунок. 100%. А ще щоб переназвали підрозділ по-іншому. Якось так це так не буває. Треба щось обирати. Друзі, я дякую вам, що ви були активні. І от тут знову перше з'являється Кіровоград. А це де? Я знаю, що там є Кропивницький. А Кіровоград де? Чи це на Російщині? Там є Кіровоград, до речі, і досі. Кірова хоча вбили в 30-х роках минулого сторіччя і назвали на честь нього. Якщо я не помиляюсь, Кіровоград залишився тільки в оповіданнях Жадана. А так, Кропивницький. Так от, Рівне, Румунія, Харків, Львів, Анди. Я вибачаюсь, а з якого боку Анд? І переход там через Анди буває різний. Бориспіль, Малін, вітання Житомира, Лубни. Борислав не разу назвав Румунію, де тільки що назвав. Одеса. В общем, дякую. Загалом дякую, що пишете, що ставите вподобайки, що активні, що не пасивні. Пасивних нам вистачає, нам активні потрібні, бо країну відбудувати варто з тими, хто активний. Німеччина, Вінниця, пишіть, це важливо. Олеже, скажіть мені, будь ласка, сьогодні зранку на Росії вибухнула новина. Притому дуже дивна ситуація. Ми ж знаємо, що, наприклад, коли по Цалікову були слідчі дії, то там ЗМІ на це не звернули увагу. Тиша повна. Взагалі. Більше того, тільки окремі телеграм-канали ставили новину про те, що першого заступника Шойгу, в нього конфіскували на 70, більше ніж на 70 мільйонів доларів активів. А тут майже всі ЗМІ і телеграм-канали пишуть: Росії потрібен публічний план завершення СВО, тому що країна перебуває на межі соціального вибуху. Про це заявив в Держдурі депутат В'ячеслав Мархеєв від Бурятії. Це вже друга подібна заява аж з Держдури Російської Федерації. Заявив це депутат-комуніст, а Компартія Російської Федерації, ну давай відверто, повністю, як і ручниця Цуценя Зюганов під контролем Кремля. То що ми спостерігаємо? Ти можеш пояснити цю заяву і те, що її висвітили всі російські ЗМІ? Я думаю, що в Росії тестують, як сприймаються настрої з приводу того, що ситуація може бути, геть не саме для цього і охоплення намагаються отримати. Уявлялося, і відповідно, що вони роблять? Вони роблять гучний застріл, дають максимально йому охоплення, і потім різко згортають. Так само, як зі статтею було, і що там Росія завжди розвивається тільки після поразок. Її опублікували, вона розлетілася, а потім її видалили взагалі, і згадки про неї почали чистити.
але отримали інформаційний вибух, зняли зріз реагування, потім сидять собі головастики зі штучним інтелектом і обробляють це, перевіряючи ті гіпотези, які лежали в основі, і калібруючи кроки, які потрібно робити. Ну, умовна команда Кірієнка. Це, по-перше, їх по профілю, а по-друге, це і дуже нагадує якраз стиль роботи його персонажів. Тому і тут. Ясно, що комуністи нічого не будуть казати без узгодження з режимом в цілому. Вони є частиною цього режиму, невід'ємною, і без узгодження з Кремля не будуть цього робити. Але скажу, можливо, таку напівконспірологічну, інтуїтивну річ. Вона, звісно, має під собою певне підґрунтя, я її можу раціоналізувати, але чесно зізнаюся, що вона носить скоріше інтуїтивний характер. Таке враження, що різні групи в Кремлі почали реалізовувати дещо різну інформаційну політику і прощупувати різні варіанти. Це може бути як узгоджена гра. Давайте диверсифікуємось і давайте подивимось і актуалізуємо спікерів різними голосами, різними тезами на різні цільові аудиторії. Тобто вони починають сегментувати поле, розуміючи, що воно вже розповзається. Гомогенність оцієї підтримки війни фрагментувалася, і відповідно вони виводять кишенькових опозиційних лідерів, які тепер критикують, що треба не так вести війну, а жорсткіше, інших треба не так, а йти домовлятися про мир, але вони сходяться на спільній ідеологічній базі, що війна виправдана, що її треба було розпочинати, що її треба вести, але от в тому, як діяти далі, вони розходяться. І це може бути як оболонка для того, щоб деякі групи всередині Кремля, а що таке Кремль, що таке вежа Кремля, так звані, це ніщо інше, як просто різні силові групи, які далі наростаються фінансовими мішками навколо себе, далі нарощуються медійними активами і іншими, там ФСБшники, ГРУшники, декілька груп, до речі, ФСБ орієнтованих, і у них у кожної є доступ к тілу Путіна, у когось більше, у когось менше, у когось ситуативно він збільшується, у когось зменшується ситуативно. У них усіх є силовий блок, у них усіх є фінансовий блок тощо. І от таке враження, що це може бути або оболонкою для пояснення, що, дивіться, ми прощупуємо, диверсифікуємось, а може бути і реальною підготовкою до того, що режиму необхідно мати запасні аеродроми. Але константою, як на мене, залишається те, що гомогенність фрагментується. Чи то керовано реагують на неї, чи то це вже не керований процес, в якому фрагментація і всередині Кремля, але фрагментація відбувається. І звідтіля ці заяви. Я не думаю, що це підготовка до того, що треба до миру готуватися, і, відповідно, від Путіна рознарядка пряма, і це вже весь корабель розвернувся в тому, що вони готують росіян до умовної поразки, яку треба продати як перемогу або хоча б як не поразку. Не думаю, що це узгоджена позиція всього режиму. Але те, що деякі групи це починають робити, як на мене, дуже очевидно.